Про важливу роль волонтерів у забезпеченні відсічі ворогу говорили під час міжнародного волонтерського форуму в Ужгородському національному університеті. Українці вкотре показали згуртованість та ефективність діяльності волонтерських рухів та організацій як в Україні, так і за її межами. Проте і не без проблем. Все, що можливо. Тобто, починаючи від медицини, закінчуючи транспортними засобами, дронами, РЕБами. Тобто, зараз потреба практично у всьому, тому такі саме форуми, які зараз ми тут зібралися, це дуже потрібні речі, тому що зараз ми відчуваємо такий серйозний дефіцит в волонтерстві, так? Тому що прийшов певний час з початку війни, коли це було на мейнстрімі, так, допомагати. Зараз багато хто, на жаль, втомилися від цієї допомоги. Тому такі заходи є мега важливими для того, щоб мобілізувати людей для допомоги війську. Як і в 2014 році, так і під час повномасштабного вторгнення волонтери активно допомагають фронту. Від харчів, ліків, одягу, амуніції до техніки та зброї, а також підтримка поранених та біженців. Якщо до війни ми більше реалізовували такі соціальні проекти, допомагали діткам, допомагали тваринам, то звичайно, що наша основна діяльність змінилася на підтримку Збройних сил України та підтримку внутрішньопереміщених осіб, котрі проживають безпосередньо в гуртожитках нашого університету. Відповідно, всі проекти, котрі ми зараз реалізовуємо, націлені на покращення умов проживання та на підтримку військових. Із таких активних діючих зараз проєктів у нас і надалі працює дитячий простір, відкрито декілька коворкінг-просторів. Пріоритеті стали внутрішньо переміщені особи, а також інші категорії наших громадян, які постраждали від війни. Тобто ми надаємо гранти організаціям, які безпосередньо працюють з вразливими категоріями населення. З початку повномасштабного вторгнення вже надано 63 гранти для 63 організацій на загальну суму близько 700 тисяч євро. Більшість з них саме Закарпаття. Це Закарпатська, Львівська області традиційно найбільш активні. Очевидно, це пов'язано з рівнем розвитку саме громадянського суспільства. А ще важлива місія волонтеріату – поширення правдивої інформації про війну усьому світу та звернення до міжнародної спільноти про необхідність допомоги Україні. Як наслідок, держава має підтримку європейської спільноти, активна з перших днів повномасштабного вторгнення – Словаччина. З початку війни допомагає Україні, допомагає військовим, допомагає ЗСУ, допомагає дітям. І то, що було реально і потрібно 24 лютого 2022, воно помінялося. Приміром цього, як важна волонтерська допомога, є то, що зробили волонтери громадської організації в Словаччині за 24 дні, як зібрали 4 мільйони євро. Ви тут бачите, як це сила, купна сила до цього. І мені дуже цікаво знати, що потрібно громадським організаціям на Україні. Ми надаємо гранти тим організаціям, які працюють з біженцями. На початку це були базові потреби – житло, харчування та медицина. Згодом додалися інтеграція людей до словацького суспільства, зокрема дітей до освіти. У межах програми «Ми любимо Україну» надано понад 60 грантів на суму 250 000 євро. І користь від них отримали десятки тисяч українців. Завдяки співпраці з ЮНІСЕФ надано грантів на більше 1 000 000 євро для інтеграції дітей у освітній простір. Допомагають українцям і інші сусідні країни, серед них Угорщина. Мова про фінансову підтримку, гуманітарну місію та безпосередньо прийом біженців. Вважаю надзвичайно важливим час від часу збиратися на такі заходи, аби невпинно наголошувати на тому, що Україна потребує допомоги волонтерським організаціям, як з боку Європейського Союзу, так і світових структур. Угорці вже третій рік допомагають українцям, і її обсяги постійно зростають. І дуже важливо, аби люди доброї волі з Угорщини, які хочуть долучитися, знайшли помічників в Україні, зокрема і серед волонтерських організацій. Мета заходу – не тільки обговорити внесок волонтерських організацій України та ЄС у захист нашої держави після початку повномасштабного вторгнення, а ще спланувати співпрацю на майбутнє. Наша мета в основному – показати їхні досягнення, які вони зробили за останні 2 роки. В тому числі ми запросили і за кордон, тому що Закарпаття, наша область, стала основним драйвером обміну з цими між ними волонтерськими допомогою. І тому ми сьогодні запросили і Словаччини, і з Угорщини, і з інших країн, волонтерські організації, в тому числі і діаспори, тому що і діаспора також підтримувала наших
переселенців, в тому числі Збройні сили, і вони сьогодні допомагають нам. Ми сьогодні збираємося, обговорюємо різні ідеї, які нам виникають проблеми певні, і хочемо скоординувати нашу діяльність для того, щоб підтримувати нашу державу в цей важкий період. У програмі Міжнародного форуму волонтерів тематичні виступи та дискусії за круглим столом. Презентація документального фільму про діяльність волонтерських організацій України та ЄС з підтримки нашої держави під час війни, обмін досвідом, обговорення нинішніх потреб та проблем українців, а також план дій на майбутнє.